замовив Катю Гандзюк. Чи рухається слідство у цій справі та кому адресують це запитання громадські активісти? Чи потрібні Україні військові суди? Наскільки актуальною є ця тема під час війни і чи має вона перспективи впровадження? Сучасна українська музика чим привабливий для музикантів та слухачів стиль меланхолійного поп-соулу? Про ці важливі та актуальні теми продовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас! Нагадую, що працюємо разом з вами у прямому ефірі, і до нашої студії можна телефонувати безкоштовно за номером 0800 50 13 66, і ви можете поставити ті запитання, які цікавлять саме вас з приводу вже проанонсованих тем. Розпочинаємо нашу програму. Вітаємо нашу першу гостю. Це Леся Василенко, голова громадської організації «Юридична сотня». І тема, яку ми будемо сьогодні з вами обговорювати, насправді дуже рідко порушується в інформаційному просторі, і тому відразу ми, звісно, зачепилися за той інформаційний привід, який було створено нещодавно вами і вашими колегами, тема створення в Україні і взагалі перспектив створення в Україні військових судів. Наскільки взагалі актуальним є це питання наразі в умовах війни, так, і наскільки дійсно можна дати наразі на це однозначну відповідь, чи потрібні, чи не потрібні, адже тут, напевно, виникає ще певний комплекс запитань, так, хто там може працювати, за яким законодавством взагалі, чи його до достатньо в нашій країні вже прописано. І далі дуже багато питань, які, власне, сьогодні ми будемо з вами обговорювати. І спершу, чому з'явилася, на вашу думку, знову актуальність присутності в Україні, в нашій судовій системі, саме військових таких інституцій? Так, вітаю. Власне, питання актуальне, дуже логічно, тому що в нас війна в країні, про це не потрібно забувати. Є район бойових дій, де виконують, несуть службу військовослужбовці. Військовослужбовці, які виконують накази, які вимушені діяти за обставин певних і відповідно до військових статутів, відповідно до наказів, які відповідають тим обставинам, в яких відбувається, власне кажучи, в яких проходить служба у цих військовослужбовців. Відповідно, можуть виникати ті чи інші обставини, де будуть скоєні кримінальні чи адміністративні правопорушення. А в таких випадках, що на сьогоднішній момент відбувається в Україні, цих військовослужбовців, їх судять в загальному порядку, в цивільних судах. Дуже часто до них ставляться як до цивільних. Але не потрібно забувати, що ті обставини, за яких можуть бути скоєні певні діяння, вони є незвичайними обставинами, які можуть бути у нас з вами в цивільному житті. Мова йде про військовослужбовців, які діють згідно військових статутів, які діють згідно наказів командирів. Крім того, частина цих наказів, вони є під грифом «таємно», які не є доступні загальному загалу, і зрозуміти, чому були виконані ті чи інші дії, це не завжди все є там чорно-біле, так, як це виглядає. Так? Могли бути в певних справах і ситуаціях обставини, які вимагали додаткових заходів, які були вчинені військовослужбовцями. В таких умовах, чи можуть цивільні судити військових? Це є запитанням. Коли в Україні насправді діяли вже військові суди до 2010 року, в 2010 році були прийняті відповідні зміни до закону про судоустрій та статус суддів, які фактично скасували військові суди. Після цього в 2012 році була скасована військова прокуратура. У 2014 році, коли почалася збройна агресія Російської Федерації проти України, військову прокуратуру відновили, але суди відновлені так і не були.
І от від кого, на вашу думку, залежить це рішення? Чи є усвідомлення на сьогоднішній день у представників владних інституцій так щодо того, що варто актуалізовувати цю тематику? Ці розмови про відновлення військових судів, вона точиться саме з 2014 року. В 2015 році був навіть законопроект, але він в подальшому був відкликаний. Законопроект знову-таки про внесення змін до закону про судоустрій і статус суддів, який би відновлював всю цю систему військових судів, яка вже в Україні працювала і була. В цьому питанні, безумовно, зацікавлений Генеральний штаб Збройних сил України. Це питання також порушував і президент України. В свій час, коли активно просувалася тема з антикорупційним судом, були заяви президента, які формулювалися таким чином, що разом з антикорупційним судом буде прийнято рішення про відновлення військових судів. Тобто це питання, воно є на порядку денному. Наразі чому реформа ця не проходить, ну не те, що це навіть не реформа, це повернення до певного попереднього стану. Є така думка, ну коли скасовувалися військові суди, так, то було також такий висновок Венеціанської комісії, який говорив про те, що ці суди є архаїзмом, є радянським архаїзмом, про те, що вони не потрібні в країні. Ну, це логічно. Станом на 2010 рік, можливо, звичайно, так? Тоді не в цьому була правда. Да, не було війни, якби, можливо, і не потрібні. Що передбачає собою взагалі система, за яку якби агітує Генеральний штаб? Це формування гарнізонних судів, тобто судів якби першої інстанції, як військових судів. В них судді будуть військовослужбовцями, але при цьому вони мають бути незалежними, неупередженими, тобто їхні єдина функція – це здійснювати військове судочинство. Вони не підпорядковуються наказам жодних командирів військових частин. Вони є якби автономною структурою, автономною ланкою. Крім того, в Верховному суді створюється окрема спеціалізована палата, яка займається справами, пов'язаними з військовослужбовцями. Ну, і це є абсолютно логічно, тому що військовослужбовці, вони, знов-таки, вони, по-перше, керуються і розуміють обставини, в яких були скоєні ті чи інші діяння. По-друге, вони також мають більш глибинне знання і розуміння військових статутів, скажімо так, норм, правил, які діють в армії, і також відносин субординації, які також якими керуються військовослужбовці, так, при виконанні своїх обов'язків і командири в тому числі. Передбачалося також в цій пропозиції змін до закону, що в подальшому ці ж суди зможуть займатися питаннями злочинів, в принципі, скоєних на там тимчасово окупованих територіях, і в тому числі питаннями амністії злочинців, якби з тієї сторони. Ну, але це така довга історія. І того, чи є це воєнним злочином, абсолютно, чи не є. Абсолютно, абсолютно. І Україні доведеться стикнутися з цим питанням, тому що так, війна триває, але ну, я особисто маю великі сподівання, що війна буде закінчена, що території і Крим, і Донбас будуть повернені до України. І відповідно чином треба буде розбиратися. Перехідний період, який має бути. Це проходили безліч країн, які мали відповідні збройні конфлікти на своїй території. Це перехідне правосуддя. Це питання, яке нам теж доведеться врегульовувати. І от я пам'ятаю, що дещо актуалізувалася ця тема також, коли розглядалася справа Колмогорова, так, військовослужбовця, якого було спочатку визнано у тому, що у вбивстві цивільної мешканки, так, потім було цю справу передано на повторний розгляд, так, і здається, зараз вона і нині там. Тобто остаточне рішення ще у цій це справі. Це є дуже складні справи. Насправді цей круглий стіл, який був організований, я, на жаль, не була тоді присутня. Я дуже вдячна своїм колегам, адвокатам, які вже не перший рік беруть на волонтерській основі справи українських військовослужбовців. Це Марія Островська, Наталя Фещик,
Леся Кляровська. Тобто вони мають такий безпосередній досвід взаємодії з військовослужбовцями, взаємодії також з військовою прокуратурою і також якби з постраждалою стороною відповідним чином. І тут є такий певний момент, який часто виникає, що ті суди, які проводяться на території Донецької і Луганської області, це не є самі легкі обставини, в яких може проходити суд. Тобто я не кажу зараз про там упередженість суддів, так? Ну, це в мене нема підстав таке говорити. Але в той же час я не можу не звернути увагу на те, що Донецька, Луганська область, як не крути, вони перебувають під більшим інформаційним тиском і впливом Російської Федерації. Судді, знову-таки, це також люди. Крім всього іншого, є справи, ще раз, такі неоднозначні, складні, в яких задіяні багато сторін. І вчинити тиск, навіть такий моральний, залякувальний на суддів, на членів їх родин, ну, це простіше значно зробити так. І я знаю, я особисто знаю суддів, які беруть самовідводи по таким справам, розуміючи, що може бути ризик щодо того, що буде чинитися тиск. І тут і суддів можна зрозуміти, так? І ситуація виходить така, що є справи по деяким з наших військовослужбовців, які просто не розглядаються. Була одна справа, по-моєму, її Наталка Фещик вела, там, де просто у людини пройшло вже 13 місяців, а жодного судового засідання не було. Людину далі продовжували тримати. Саме з цих причин, так, що судді постійно якби відкладалося. Тобто там в кожній з таких справ там є так безліч нюансів. Можуть бути з суддею пов'язані, можуть бути з адвокатом пов'язані, тому що ті адвокати, які присутні там, їм теж дуже важко працювати в таких умовах. Вони теж розуміють і вони йдуть на певний ризик в таких справах. Тому в рамках цього круглого столу та інших, які проводилися знову такі завдяки адвокатам, так, волонтерам, які брали участь в цьому, Марія Островська, зокрема, ініціювала таке велике обговорення в Верховній Раді щодо необхідності внесення змін до законодавства, щодо того, щоб можна було взагалі змінювати підсудність цих справ. Тобто розглядали такі варіанти, що, можливо, суди, які призначаються на території Донецької і Луганської області, щоб їх або переносили в суди межуючих областей, був варіант такий, щоб в Київ взагалі переадресовувати, був варіант такий, щоб за місцем знаходження військової частини. Але в усіх цих варіантах є свої мінуси. Мінус в тому числі, що постраждалим їм доведеться тоді подорожувати, витрачати час, гроші на дорогу. А це можуть бути тривалі процеси? Це можуть бути тривалі процеси, однозначно. Плюс є теж вагомий нюанс в тому, що якби досудове слідство, вся доказова база, все має проводитися за місцем скоєння злочину. Теж такий момент. Третій суттєвий момент – те, що на сьогоднішній момент суди скрізь по Україні є перевантаженими. І, напевне, жоден суд не захоче на себе взяти якби ще додаткову справи. Ношу. Так. Ну, а тут питання, тим більше особливі справи. Так, а тут питання не лише захоче, не захоче. Тут навіть питання спроможності. Тобто, якщо ми переносимо ці справи, це значить, що всі інші справи, вони будуть, якби розгляд їхній буде теж відтерміновуватися. Тому що навантаження на суддів зросте. Враховуючи всі ці речі, доволі логічним було би те, щоб створити додаткові військові суди, які б займалися виключно справами, які стосуються військовослужбовців і взаємовідносин, які виникають. А чи означає це, що суддям безпосередньо необхідна якась додаткова кваліфікація? Чи йдеться про те, щоб просто створити ще інституції в рамках цієї судової системи, яка існує зараз?
Коли існували військові суди, то і в рамках тої системи, яку зараз намагаються відновити, мова йде про те, щоб судді були військовослужбовцями. Це обов'язково. Тобто умова. Військові так. мають судити військових так. тільки так. в такому так. випадку. Так. І, а чи є в Україні для цього освітні можливості? Насправді, якщо ми так подивимося, то 2010 рік це не так давно було, коли ліквідували ці суди. Але що ми можемо сказати про якість тієї судової системи, от військової, яка існувала? Ну, якість судової системи тут ми загалом, так, це не є якась окрема система, яка в Україну потрапила, я не знаю, з іншої планети. Так? Тобто це все рівно частина України, це в статусі військовослужбовця чи ні, це громадяни України. І це якість судочинства загалом. Я, наприклад, залишаю це питання відкритим. Але тоді не було особливих умов, тоді не було війни, і тому навіть і не варто говорити, якої якості була та судова система. Тут можна це так сказати. Так, і наскільки, на вашу думку, є перспективи у цього питання наразі, щоб воно обговорювалося, але і не лише, так, і певні законодавчі ініціативи, щоб все ж таки розглядалися? Я думаю, що це питання є доволі актуальним, я думаю, що це питання потребує вирішення якнайшвидшого. І оскільки є такі посили, якби з одного боку, самі військовослужбовці дуже сильно зацікавлені в тому, щоб така система була створена. Є певні посили з боку адміністрації президента, щоб створити таку систему військових судів. Тобто перспектива є. Перспектива є. Питання в тому, який саме механізм буде прийнятий. Оптимальна там варіант – це дійсно відновлення військових судів. І воно було б логічно, є вже військова прокуратура, то цій військовій прокуратурі потрібно кудись передавати справи. А так, це з одного боку. З іншого боку, як такий компромісний варіант, це може бути питання щодо внесення змін до законодавства, щодо можливості зміни підсудності справ. Але це питання, як я вже зазначала, тут воно таке більш багатовекторне, і воно передбачає в собі такі значні витрати для сторони постраждалої. Але з іншого боку, теж якщо подивитися на те, що ми живемо все-таки вже в 21 столітті, технології пішли вперед, і є можливість також залучати свідків, там, наприклад, з скайпом та іншими комунікаційними засобами. Да, тому, можливо, тут варто розглянути це ще з тої точки зору, які докази, які свідчення є допустимими в судових провадженнях. А про що говорить нині міжнародний досвід? І чи існують такі моделі, які Україна могла б перейняти? І чи потрібно взагалі це робити? Ну, у нас була своя модель. Нам насправді її треба відновити. Можливо, десь трохи підкоригувати. Але це не те, що в Україні це питання, яке там ніколи в житті не було в нас воєнних. Якщо подивитися взагалі в історію, то в часи УНР були воєнні суди. Якщо подивитися там далі. Тобто це не є, навіть в культурному плані це є притаманним так, нашій державі. Це не є нове явище, ця система існувала. А якщо подивитися на досвід інших держав, в Сполучених Штатах, я дуже люблю досвід Сполучених Штатів, дуже в них все відкрито, прозоро, а в них є суди спеціалізовані, які займаються, в них є окремі палати, які займаються справами військовослужбовців. Більше того, якщо ми візьмемо там тему ветеранів, то в них також є система судочинства, яка займається відповідно справами тільки ветеранів. Тобто пов'язаними зі службою чи взагалі? Пов'язаними з соціальним забезпеченням, з отриманням там підтримки від держави, пов'язаним в тому числі як колишніх військовослужбовців зі службою. Тобто, і ці питання можуть бути на нашому порядку денному ще в майбутньому. Абсолютно. Тому що тут є така, це є специфіка. Є по ветеранам, якщо говорити, є специфіка служби, яка в подальшому має наслідки на життя людини, на стан здоров'я людини. І ці справи, коли особливо доказова база, от у нас, наприклад, є вже багато справ, які розглядаються по медико-соціально-експертним комісіям, як оцінюють той чи інший стан людини, як пов'язують той чи інший стан з виконанням обов'язків військової служби. Є певні обставини, які не завжди можна навіть розголошувати в цивільному
кримінальних судах, або які цивільний суддя там, ну, от просто не зможе може співставити. Може не зрозуміти. Так. Тому тут, тут є така необхідність в спеціалізованих судах, які би зосереджували увагу на цих справах. Будемо сподіватися, що це питання буде актуалізовуватися. Дякуємо вам за пояснення і за розмову. Леся Василенко, голова громадської організації «Юридична сотня», була гостей нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Ми рухаємося далі. Зараз подивимося анонси тих проєктів, які виходять на нашому каналі, після чого повернемося до цієї студії з новим гостем і новою темою. Дочекайтеся.